Підписали з другої спроби. Володимир Зеленський повідомив, Україна відповіла на лист спецпредставника ОБСЄ Мартіна Сайдіка. Таким чином, усі сторони тристоронньої контактної групи погодили текст формули Штайнмайєра. Про те, які наслідки несе за собою цей документ та чому у суспільстві заговорили про капітуляцію. Відповіді на ці запитання вже знає Ірина Кондрачук. Її озвучили ще у 2016-му, намагалися підписати у вересні 2019-го і, зрештою, узгодили в жовтні. Формула, яку не пояснив би навіть сам Штайнмайєр, все ж лягла на папір. Ми відповіли на лист пана Сайдіка, що ми погоджуємо текст формули Штайнмайєра. Формула Штайнмайєра і повинна бути імплементована в новий закон про особливий статус, якого ще немає. Документ передбачає проведення місцевих виборів на Донбасі згідно з українським законодавством. Та якщо ОБСЄ визнає їх вільними, Україна надасть особливий статус окупованої частини двом областям. Після цього, де-факто, Київ отримає повний контроль над східним кордоном. Ми фактично визнаємо владу, та, що існує на сьогоднішній момент, без контролю над кордоном. Відповідно, всі вважають, і я також вважаю те, що Росія буде впливати на політичну ситуацію, яка складеться в окремих регіонах Донецької та Луганської областей. До влади прийдуть ті люди, які повністю контрольовані Росією. Це відправна точка, з якої ми починаємо процес створення умов для політичного регулювання. Це, прежде всього, внесення змінень в Конституцію України, як це передусмотрено комплексом мер. Це прийняття спеціального закону о проведенні виборів. Більше питання, ніж відповідей, з'явилося в опозиції. Політики вважають, план дій за формулою Штайнмайєра несе загрозу національним інтересам країни. Що буде з українським кордоном на Донбасі? Хто і як буде його контролювати під час виборів? Це фактично план Путіна по легалізації російської окупації Донбасу. Як ви його не назвете, мета одна. Щоб Україна була залежна, щоб розвалити Україну із середини, і щоб ми капітулювали. Обурили новини з Банкової і соратників Петра Порошенка. Лідер Європейської солідарності разом з поплічниками записав відеозвернення, де заявив, підписаний документ насправді є путінським. Формула Штайнмайєра придумана в Кремлі. Формула Штайнмайєра захищає російські інтереси. Це від самого початку була путінська формула. І де-факто ми маємо розуміти те, що коли ми підписували комплекс дій, це за великим рахунком було дуже схоже на капітуляцію. Фактично Путін отримав запобіжник в обличчі цих територій, який може здійснювати вплив на внутрішню ситуацію та що є в Україні. Україна говорить про самоврядування на Донбасі. Росія ж хоче особливого статусу. Ба більше, в Москві говорять про автономію, а самою формулою замінюють мінські домовленості. Вони вважають, що будь-яке зближення з Донбасом, Києва, урегулювання на условиях, які в мінських договоренностях прописані, це буде капітуляція. Але підписував мінські договоренності лично Порошенко. Та експерти певні, якщо вибори на окупованій території все ж таки відбудуться, до влади прийдуть ті, хто очолив так звані ЛНР та ДНР. Адже понад 5 років мешканцям Донбасу промивали мізки проросійські ЗМІ. А доля формули буде відома лишень після зустрічі Нормандської четвірки. Якщо вона буде застосована виключно сама, це погано, це капітуляція. Якщо вона є складовою якихось більших домовленостей, в результаті яких ми отримуємо контроль над кордоном, але в нас знайдеться воля впливати на те середовище інформаційне і формувати проукраїнські погляди там, воля, якщо в нас буде у влади, то це буде, звичайно, перемогою. Ірина Кондрачук, Родіон Сідельник. Новини «Правда тут».